Вас вітає магазин «Престиж Техніка». Представляємо двомісний легкий мотоцикл «Спарк». Робочий об'єм двигуна – 107 кубічних сантиметрів. Розвиває максимальну швидкість до 85 км на годину. Має одноциліндровий чотиритактний двигун потужністю 7 кінських сил, повітряного охолодження. Коробка передач механічна, 4-ступінчаста, дуже зручна і надійна. Передні амортизатори масляні, задні амортизатори пружинно-масляні. Тип переднього та заднього гальма – барабанний механічний. Актуальну ціну можна дізнатись в коментарях. Дзвоніть, замовляйте!